В мене є прохання з функцією поширення, поширення з екрану, бо в мене вона, здається, відключена. Все, пішло, пішло. Дякую. Отже, я від імені професора Габріелі Келемен, яка є деканом факультету духовних наук в університеті Араді в Румунії, представляю її, її доповідь на нашій конференції про побудову освітнього процесу в вищій школі в час війни, психопедагогічні та дидактичні аспекти викладання та навчання. Ця частина нашої конференції, семінар, вона присвячена викладацькому мистецтву, викладацькій діяльності саме в цей страшний час війни, в час стресових подій. Головна освіта на сьогодні. Доктор Келемен своїй доповіді підкреслювала про те, що дуже важливо оптимізувати навчання студентів. Вона наголошує, ми живемо у новому світі, постмодерному з усіма його змінами. Зміни відбуваються в суспільстві, впливають на всі його аспекти. Найважливішим елементом формування нового покоління є освіта, що визначається великими змінами. Відомо, що в наш час інтерес учнів до навчання зменшується. Все більше учнів менше читають, відвідують курси і семінари, участь їх мінімальна. Питання в нашій свідомості виникає про те, яким чином, як ми можемо визначити, щоб студенти з більшою зацікавленістю брали участь в наших курсах і семінарах, і наскільки вони важливі для їхньої початкової формації, для їхньої формації як студентів, для їхньої освіти. Використовуємо всі засоби для того, аби залучити учнів до більшої активності, більшої діяльності, і також, щоб вони могли отримати більше інформації та посилити, зміцнити власну освіту. Питання мотивації учнів не є нове, оскільки від 90-х років на генеральній конференції в Європейського Союзу був представлений звіт Жака Делора, який класичний, який називається «Скарб в освіті», який представив і наголошував на цілісному інтегрованому баченні освіти, заснованому на парадигмах навчання протягом всього життя на цих чотирьох основах. Навчання, а саме бути, знати, вміти, зробити і жити разом. Від 90-х років практично в Європейському Союзі пропонується організувати, від 90-х років освіта бачиться як навчання, яке не закінчується з закінченням університету чи здобуванням наукового ступеня, а воно триває протягом усього життя. І характеризується необхідністю визнання дидактичної та широкої освітньої якості, так і підтвердження і сертифікацію власних компетентностей в різних країнах, які входять до Європейського Союзу. Основною функцією освіти і навчання є соціальне включення, тобто не просто здобування диплому, а й особистий розвиток студентів і учнів через обмін суспільними цінностями і передачу культурної спадщини навчання в автономії. Системи формальної освіти, як правило, роблять акцент на здобуванні знань на шкоду іншим видам навчання. На жаль, створилося це протиставлення. І зараз принципово важливо сприймати освіту більш широко, глобально, яка включає інші аспекти суспільного життя. Таке бачення має керувати майбутніми шкільними реформами та політикою щодо змісту та методів, якими ми користуємося. Ці слова належать Жаку Делору ще в 96-му році, які є дуже актуальними сьогодні. І від себе хочу відкрити таку невеличку дужку. В 2001 році після пандемії Європейський Союз знову розпочав нову реформу вищої освіти, яка передбачає разом з тим і перегляд і збудування кардинально нових методів здобування початкової вищої освіти. Оскільки видно було, що за тих 30 років, які пройшли, вже було досягнено багато різних, так би мовити, здобутків, які мають свій вклад, які змінили загальну ситуацію, але абсолютно не є вистачальними для того, щоб відповісти на ті величезні виклики, які сьогодні постають перед нами. Ці чотири стовпи тут, ви бачите, Жака Делора разом з його, цікава фотографія разом з його сучасниками. І хто його знає, як би могло скластися в житті, якби дехто з керівників колишньої великої держави лишився при владі і не відбулося драматичних змін, які ми сьогодні
дуже сильно відчуваємо. Отже, ці чотири стовпи, чотири основи здобування знань, вони залишаються актуальними і важливими до розгляду в сьогоднішній час. Це навчання пізнанню, зокрема, це когнітивний аспект, про який ми теж сьогодні будемо говорити в іншому моменті. Компетентність навчання, або вміння творчо діяти, вміння здобувати здібності, тобто вміння творити, вміння виконати і вміння знайти, як творчо виконати. Третій аспект – це навчитися жити разом, навчитися будувати стосунки і будувати їх позитивно, конструктивно. І також навчитися бути самим собою, не заперечувати себе, не ставати залежним від суспільної думки, мати критичне мислення, розвивати власні здібності, власні нахили і ставати людиною з великої літери. У навчанні знати поєднуються широкі загальні знання з можливістю поглибленої роботи над невеликою кількістю предметів. Ніхто з нас не може бути спеціалізований у невизначеній кількості галузей. Це також означає навчитися вчитися таким чином, щоб скористатися можливостями, які надає освіта протягом життя. Що ми знаємо, що наші учні і студенти дуже прекрасно цим користуються, які є дуже швидкими і вміють дати собі раду і знайти. Дуже багато хто користується зараз повсюдно у всіх країнах, ця глобальна тенденція, користується автономними джерелами пізнання інформації і здобуванням компетентностей. І без сумніву наші моделі, педагогічні моделі повинні включати цей аспект не просто як допускати його до можливості педагогічного процесу, але для того, щоб мотивація наших учнів, студентів підтримувалася і зростала, мусить бути включеним в сам освітній процес, у цей нахил, ці певні навички, які демонструються учням і молоді. Навчитися робити. Другий аспект, який надзвичайно важливий, так звана компетентність навчання, мати компетентності виконувати. Як правило, компетентність навчання ми звужуємо до цього аспекту. Означає набути не лише професійних навичок, але й ширше компетенції реагувати на багато різних ситуацій і вміння також працювати в команді. Оцей тімбілдинг, який зараз вимагається в надзвичайній кількості випадків працевлаштування і так далі. Це також означає навчитися робити в контексті різноманітного соціального та робочого досвіду, що пропонується молодим людям, який може бути неформальним, як результат місцевого чи національного контексту, або офіційним, який включає курси, навчання, де робота і навчання поєднуються або взаємозамінюються. Навчитися жити разом. І в цьому наша українська культура, зокрема, останні події, і я дуже дякую попереднім учасникам, зокрема пані Наталії, доценту пані Наталії Мусі, якщо не Наталії Мукан, яка звернула увагу на цей аспект, наскільки є розвинена взаємодопомога, взаємозарадність, розвивається просто як велика така хвиля, потужна хвиля суспільної динаміки. Це розвивати розуміння інших і цінувати взаємозалежність шляхом виконання спільних проєктів навчання керування конфліктів, ці поваги, цінності до плюралізму. Навчитися бути, краще розвивати власну особистість, бути здатним діяти зростаючою здатністю до самостійності, розсудливості і особистої відповідальності. На цьому цей коротенький вступ європейської, скажімо так, європейської лінії таких індикаторів завершу. Останнім слайдом. Оці чотири типи знання за моделлю Телцак, наша культура, слов'янська культура, є найбільш розвинена властиво, це вміння жити разом. Вміння жити і працювати разом, де є огляд на думку іншого, і чи інші це все роблять, є дуже сильний. Тобто, якби в нас кооператив лернінг вже якби в культурних наших досвідах, в щоденному житті. Ще раз чотири стовпи навчання. І останній елемент про те, що ми сьогодні робили сьогодні зранку, що різні культури європейської реальності, Європи демонструють власні сильні сторони і обмінюючись, взаємозбагачуючись, можемо навчити і самих себе збагатити себе, і також наших студентів і учнів осягнути ті речі, як, наприклад, німці, які відомі своєю культурою до праці, стриманістю, пошаною до авторитетів,
італійці, іспанці чи греки, які відкриті своєю емоційністю, експресивністю, теплом і так далі, і багато інших тих аспектів, які сьогодні потрібно знати, вміти і бути кожному учневі, студентові чи дорослому. Два слова про модель перформер, в якому професор Габріела Келемен брала безпосередньо участь протягом 6 років, який, як ви бачите на цій схемі, модель перформер – це модель, яка передувала моделі Телсак і була реалізована в 2013 роках у Румунії разом з 3 університетами, які брали участь у цьому великому такому солідному проєкті, який побудований на дослідженні дії. На дослідженні дії, які почалися з 96-го року в Італії і потім поширилися через різну серію проєктів. Діскола, де було 8 країн європейських зв'язано, ЕМС, де були країни Південної Америки включені, перформер і остання модель, яка вийшла в 2021 році, це Телсак. Чим цікаві ці моделі? Через те, що вони враховують не просто, якби накидають педагогічну модель, але вони враховують конкретні ситуації, які напрацьовуються в школах, де проходять дослідження, якщо це школа, чи в університетських аулах, якщо йдеться про університет. Модель перформер була аплікована для якісної підготовки студентів на рівні магістра для фахівців дошкільної та початкової школи. Як ви пам'ятаєте, Румунія на початку 2000-х років увійшла до Європейського Союзу. І однозначно цей проєкт перформер, який був реалізований в Румунії, був дуже важливим для того, щоб їхня освіта могла європеїзуватися, могла отримати певні напрямки, певні індикатори для того, щоб інвестувати і давати майбутнє, оскільки дошкільна і початкова освіта, очевидно, є фундаментальними і основоположними, так як, зрештою, в нас в нашій ситуації відбулося з реформою «Рідна школа». Дуже коротко про сам проєкт. Він структуризувався за різними навичками магістерських дисциплін. Очевидно, включав 4 способи реалізації навчального шляху магістра, який означав і класичну модальну присутність, аудиторні лекції, семінари, електронне навчання і пошук в інтернеті, обов'язково сертифіковані з під керівництвом керівника, доцента і під, скажімо так, таким моніторингом викладача, професійне стажування і тренінгове стажування обов'язкове і також ведення документації. Це одна з елементів, які надзвичайно важливі в сьогоднішньому світі. Колись, пам'ятаю, один з церковних лідерів сказав один такий жарт, каже, що таке людина? Людина – це є душа, тіло і папірчик. Ми всі знаємо, скільки часу нам займає документація, ведення документації, звітів і так далі. І наскільки це важливо передати учням і навчити студентів для правильного, швидкого і ефективного ведення документації. І сертифікація професійних навичок, які були один з головних моментів цього проєкту. Мав цілі аналізувати вже присутні навчальні програми на рівні європейських магістрів, розвиток і зміцнення університетського національного співробітництва, розробка нових навчальних програм для магістерської програми, підготовка кадрів, формування магістерської програми для акредитації спеціалістів дошкільної освіти та початкового навчання, і також реклама або висвітлення самої діяльності проєкту. Практично окремим аспектом моделі було розділення компетентності навчання на різні компетентності, як трансверсальні, загальні дисциплінарні і спеціальні дисциплінарні. Тут ви бачите дуже багато проблем з перекладом. Очевидно, спеціальні навички перекладача не дуже були висвітлені. Але, властиво, розділення на ці різні компетентності з можливістю їх потім аналізу, моніторингу і сертифікації полегшило роботу для кожного. Тобто створило модель, яка не просто в загальних, так мовити, створило певні критерії для аналізу і для висвітлення результатів. Тут ви бачите загальні компетентності із прикладами.
І на завершення кілька слайдів, які можете знайти за, за лінком, який є також в вашій програмі, що саме йшлося про в цій програмі і чому саме вона була інновативною, і які результати, до яких результатів прийшов проект Performer у Румунії, і наскільки ефективним. Я особисто була свідком кількох курсів, таких досить кількісно великих курсів, які вже після проекту проводили на початковій освіті, і можу вам сказати, що це справді дуже приємно бачити велику кількість мотивованих молодих спеціалістів, які одинаково бачать свій розвиток і одинаково якби вміють працювати в одній системі, співпрацювати і разом з тим мають інструменти і навички конкретні, як впроваджувати в життя свої знання для дітей і для дошкільня. Останні слайди. Тільки для вашої такої загальної панорами. І від імені професора Габріелі Келемен дякую вам за увагу і за ваші так само запитання чи за ваші роздуми. Будемо вдячні. І якщо зможу відповісти від її імені, дуже радо. І на цьому дякую. Якщо будуть якісь запитання з даного аспекту, оскільки наша тема нашої конференції є, має прикладний характер для того, щоб ознайомитися з певними моделями, то будемо дуже раді. А якщо питання, як то традиційно буває, ще формулюються, то напевно, я думаю, Олександре, ми передаємо слово Маргариті Вячеславівні. Маргарита Вячеславівна, запрошуємо вас до слова. Дуже раді вас бачити і гарно вас. Дякую. Дякую, я теж, якщо можна, скористаюся презентацією і продемонструю для вас аспект підготовки до і реалізації так навчання в умовах війни, власне, вже зсередини, в умовах, в яких ми зараз перебуваємо. З вашого дозволу зараз я запущу презентацію. І, власне, хочу розповісти у своїй презентації той досвід, який місяців, які зараз, в яких зараз перебуває наша країна, так, в умовах війни. І хочу наголосити, що те, про що буду сьогодні говорити, це все ж таки основа була закладена значно раніше, і ті результати, які будуть представлені, це теж результат тривалої роботи Центру інноваційних освітніх технологій, створений в Інституті права, психології, інноваційної освіти нашого університету. Власне, хочу поділитися з вами досвідом і проблемами, з якими ми стикнулися. Отже, почнемо в першу чергу з проблемами. І хочу наголосити, що дистанційне навчання, яке розпочалося у нас з вами у 20-му році, дякуючи ковіду. Я дуже перепрошую, Маргарита Вячеславівна, включіть презентацію просто в режимі слайдера, тому що в режимі презентації воно не буде гортати вам зараз. Ми бачимо тільки перший слайд. Ясно, зрозуміло. Шкода, що так. Тоді зараз припиню презентацію. Дякую, що зазначили. Зараз попробую виправити цю проблему. Я не знала, що ця проблема існує. Тоді буде складно. Добре, зараз я зорієнтуюся, виправимо проблему. Ні, просто ви дайте демонстрацію всього екрану, а не ви. Ні, я знаю, як це зробити, просто в мене налаштування презентації були слами на презентацію. Ну, менше з цим, зараз будемо раді собі давати. Отже, проблеми. Проблеми, з якими ми стикнулися. Цей слайд у нас частково, ну, з накладками текстів, але я буду зараз вирішувати це питання. Отже, зараз посуваю трошечки речі, щоб було легше рухатися. І зменшу формат, щоб було простіше і було вам видно. Отже, ми стикнулися з проблемами дистанційного навчання в 2020 році. І ці проблеми, пов'язані в першу чергу з ковідом, оголили гострі проблеми, які існували загалом не тільки, там, наприклад, на Львівщині, хоча я буду досвід показувати на основі Львівської області, але це було цілком корельовано з
тенденціями, які демонструвала вся країна. Отже, перша постулат, перша проблема, з якою ми стикнулися, це те, що заклади освіти, я говорю зараз про заклади загальної, середньої, професійно-технічної, фахової передвищої освіти, більшості не мали дієвого електронного освітнього середовища, і коли опинилися в умовах дистанційки, як бачите, ось тут у нас є результати дослідження, які проводилися в червні 2020 року. 77,6% учасників наголосили на тому, що в їхніх закладах освіти не було єдиного освітнього середовища, в якому можна було б здійснювати навчання. Це була серйозна проблема. Наступна проблема, яка нас спіткала, це проблема відсутності наявних явних якісних знань з використання різноманітних інструментів і ресурсів в онлайн-навчанні. Тобто більшість намагалися перенести навички володіння комп'ютером в очному, на очному уроці в формат дистанційного. В екран, і це не завжди видавало. Знову ж таки, ви бачите результат, перехід на дистанційне навчання в екстремальних умовах виявив реальний стан готовності до використання ІКТ. Навіть так. І коли ми говорили про 20-й рік, я буду трошки так нашаровувати, щоб можна було акценти робити. Так? І наступна проблема, з якою стикнулася вся країна, це те, що навчання дистанційно у нас відбувалося у Вайбері. Це 96%, а здавалось би непоганий показник 48%. Тільки використання Zoom на початках говорив про те, що все ж таки ми обмінювалися повідомленнями, говорили в екрані, і не більше того, не організовуючи власне навчання в умовах взаємодії, активної діяльності. Власне, це підтверджує і ще один факт, те, що більшість керівників закладів освіти, знову ж таки, говорю, загальна середня освіта і фахова і профтех, не могли забезпечити якісний перехід, в першу чергу через те, що самі не знали масштабів цієї проблеми. Дуже яскравим прикладом є ось цей показник, цей результат. Питання, чи мали досвід дистанційного навчання наші вчителі до того, як розпочався, власне, дистанційний етап в школах. І виявилося, що 52% взагалі не знали, що це таке, тобто ніколи з цим не стикалися. 46% мали досвід перегляду певних навчальних ресурсів і матеріалів і вважали, що цього достатньо. І 1,4% вчителів казали, що не мають сенсу, взагалі не розуміють, навіщо їм це треба. Тобто формально ми можемо сказати, що 20-й рік ми стартували з нульовими навичками володіння дистанційними платформами і дистанційним навчанням у закладах загальної середньої освіти. Це був надзвичайний виклик і дуже складна ситуація, з якою треба було швидко вирішувати. І, власне, вирішувати їх в умовах польоту, коли літак летить, а треба міняти все, що в ньому є. Власне, кожен регіон намагався вирішити це своїм способом, дякуючи міністерству, який намагався теж вирішити це питання. У нас з'явилася всеукраїнська школа онлайн, яка була прекрасним рішенням готових рецептів для підготовки до уроків в школах, але, на жаль, зараз він вже, мабуть, не працює, тому що умови війни суттєво змінили вимоги до навчального процесу. Отже, які ж потреби у нас були виокремлені в цей час в межах Львівської області? Я можу говорити про це як людина, яка долучалася до створення стратегії розвитку освіти Львівщини і, власне, як член експертної ради, яка впливає на ці процеси. Отже, в першу чергу, про що ми говорили? Ми говорили про те, що необхідний центр, який буде опікуватися і супроводжувати заклади освіти на початкових етапах, коли треба вибрати дистанційну платформу, означити напрямки її розвитку, зробити архітектуру і дизайн під заклад освіти для того, щоб він працював ефективно. Так склалося, що в області цим центром став наш Центр інноваційних освітніх технологій Львівської політехніки. Наступним була розробка певної системи
навчання педагогів, організації їх, долучення до навчальних процесів, різноманітних інструментів і курсів. Одним з таких проєктів став регіональний проєкт «Moodle – це просто», а також проєкт, який стосувався формування цифрової компетентності вчителів і використання онлайнових ресурсів в навчальному процесі, незалежно від дистанційних платформ, які можна використовувати. Також було важливо обмінюватися позитивними прикладами, напрацювання, які виникли в процесі роботи, власне, за 20-21 роки. І вже в минулому році, в 21-му, ми в межах області провели обласний конкурс для педагогів, який називався «Дидактичне забезпечення дистанційного та змішаного навчання», власне, який покликаний був продемонструвати приклади, вдалі приклади застосування різноманітних інструментів і дистанційних платформ в навчальному процесі в закладах загальної середньої освіти. І ще одним важливим фактором, як на мене, дуже важливим, став процес оцінювання ефективності, ефективності роботи закладу освіти в умовах цифрових змін. Власне, Львівська область стала пілотною областю для апробації інструменту селфі, європейського інструменту, який дозволяє визначити рівень цифрової готовності закладу освіти і впровадження цифрових змін в межах закладу, тобто супроводу їх. Це був дуже ефективний, класний процес, який показав реальну картину, що ми маємо станом на весну минулого року. І результати були доволі цікаві, я тут не буду представляти, тому що тема наша трошечки інша, але це теж дозволило, результати на загал дозволили систематизувати і уточнити, так скажемо, подальший розвиток цифрових технологій і супроводу вчителів, навчання їх у Львівській області, зокрема. Отже, які у нас є результати, що ми зробили? Розроблено і пробовлено цілу комплексну програму підвищення кваліфікації для педагогів. Це всі авторські курси і семінари з тренінгами, які дозволяють, по-перше, познайомитися з дистанційними платформами, поглибити навички їх використання. Це формування цифрової компетентності. Є курси трьох рівнів, які дозволяють набувати практичних навичок вчителям, які мають початковий низький рівень володіння цифровими технологіями, достатній і високий. Інтегрувати їх, працювати з ними. Також в межах проєкту Moodle – це просто у нас розгорнуто 104 дистанційні платформи у закладах освіти. Підготовлено і проведено навчання 7003 педагогів за 2021 рік. Хочу наголосити, що тільки 2,8 тисячі педагогів – це були педагоги Львівської області, решта – це були педагоги з інших областей України. Це дуже приємно. Отже, також хочу наголосити, що цього року проєкт «Moodle – це просто» також у нас розвивається і рухається далі. Мабуть, в першу чергу через те, що дистанційне навчання стає зараз ледь не єдиним форматом для організації навчання в наших закладах, хоча зараз у нас ніби і не так небезпечно, як, наприклад, на Сході чи Півдні, але в наших школах живуть тимчасово переміщені особи, є дуже багато інших нюансів, які не дозволяють організувати очне або змішане навіть навчання в школі належним чином. Ми, як я вже наголосила, провели пілотування селфі, але результатом тих всіх робіт, всього того, що ми робили впродовж 2 років, системно і послідовно, стала поява української дистанційної школи. Це такого волонтерського проєкту, який зараз реалізовується педагогами в першу чергу Львівської області. У нас 70% вчителів цієї школи – вчителі Львівщини, а також вчителі Рівенської, Хмельницької, Житомирської, Запорізької і Тернопільської областей, місто Київ також.
які долучилися до ідеї навчання вчителів, учнів, які з тих чи інших причин не можуть продовжити навчання у своїх рідних школах. Тобто це навчання учнів, які перебувають в зоні активних бойових дій, школи, які знищено або суттєво зруйновано, для дітей, які виїхали за кордон або виїхали в інші, на інші території України і змушені, так скажімо, в інший спосіб здобувати освіту. Навчаються у нас учні 5-11 класів. Ви бачите, що за результатами самореєстрації у нас понад 3 тисячі учнів щодня, 800 активних. І, власне, 100 вчителів забезпечують навчальний процес. Щоб не бути голослівним, продемонструю вам географію наших учнів. Ось перша діаграмка – це учні, звідки наші учні. Тобто, де вони навчались до війни, ви бачите, що 45,2% учнів – це Харківська область, 20,9% – це Київська область, Львівська, отут зазначено 8,7%, але це і ті учні, які виїхали за кордон, і ті, що перебувають в межах Львівщини. Ось нижня діаграмка демонструє, де перебувають учні на даний момент. Обидві діаграми свіжі, вони витягнуті буквально вчора з форми реєстрації, вона постійно оновлюється, динамічно в нас діти додаються постійно. Ось, і ви бачите, що в Харківській області в нас залишається 32%, майже 30%. Ну, 32,6. Так, у нас є доволі багато дітей, які належать до переміщених осіб, майже 25% живуть у Львівській області. Ось також Закарпаття, але суттєва теж дуже велика частка – це є діти, які перебувають за кордоном. Географія наших учнів – це від Осло до Хургаде і від Луганська до майже, ну, Порто, під містом Порту, невеличке селище, де живуть наші теж учні зараз. Ось таким чином. Розподіл учнів за класами бачите також. Контакти нашої школи, дистанційна платформа, електронна пошта, форма реєстрації, за якою можна долучитися до навчання, і форма реєстрації для вчителів. Ми закликаємо і запрошуємо вчителів постійно для роботи з нашими учнями. Хоча хочу відзначити, що в складі нашої команди працюють надзвичайно талановиті, мудрі, гарні вчителі, які були учасниками конкурсу Global Teachers Prize, і вчителі, які мають вже певне ім'я в Україні, і їх добре знають. Також у нас є і директори, і вчителі-методисти, тобто є дуже багато досвідчених вчителів, які усвідомили свою необхідність долучитися до спільноти і допомогти учням, таким чином вклавши свій внесок у нашу обов'язкову перемогу, яка, я думаю, стане надзвичайно швидко просуватися вперед, тому що я вірю в те, що ми щодня, щогодини, щохвилини наближаємо цю перемогу кожен своєю роботою. Власне, на цьому я хочу завершити. Якщо є запитання, я готова відповісти. Дякую щиро, Маргарита В'ячеславівна. Якщо є запитання перед, то я своїм почекаю трохи. Ось, якщо є хтось з запитанням, а якщо ні, то я маю одне запитання. Зверніть увагу на чат, пані Олександре. Тарас, я можу зачитати, чи краще можу? Це питання до мене, якщо я, то я можу прочитати. Це невеличка ремарка до теми з приводу того, щоб додати до загального обговорення не лише організаційний аспект навчального процесу, але й емоційно-психологічний. Коли і вчитель готовий, і учні мотивовані до навчання, нікуди не подінемося до загального такого емоційного стресу, який постійно ставить зовсім інші думки на перший план, аніж думки про навчання. І я так спостерігав, що це вносить свої корективи в навчальний процес, навіть коли комунікація відбувається адекватно, коли всі
налаштовані вчитися, ані вчитель, ані учні чи студенти, ані викладачі не можуть відійти від реальності, яка за вікном. Можливо, тут є сенс обговорити якісь моделі, не знаю, розмов, невеличких таких обговорень, які б задавали принаймні одинаковий емоційний тон або тон наближений до педагогічного такого середовища, бо це нереально. Жива людина не може так само читати предмет, як вона читала це півроку тому. Так? І з тим стикаються педагоги, коли вони хочуть викладатись наповну, це важко. Десь якась буферна зона має бути, або не знаю. Якщо можна, доповню, пане Тарасе, я вас цілком підтримую. Більше того, хочу, я не хотіла зачіпати цю тему, тому що вона доволі болюча і гостра. Але стикаючись, от ми, наша школа розпочала навчання 14 березня, і весь цей час у нас долучаються учні, і вчителі є різні, з різних регіонів. Ще раз говорю, що це волонтерська ініціатива, в нас немає жодної копійки, яку вкладали би в це, починаючи від системних серверів, так, обслуговування, хостингу, підтримки, все-все-все відбувається на волонтерських засадах. І хочу наголосити на двох моментах. Наші учні опинилися в суперскладних умовах. Вони опинилися в умовах руйнації звичного світу, в якому вони навчалися. Вони опинились в умовах нового педагогічного колективу, нових вчителів, нових учнів, з якими вони навчаються, на новій платформі, з якими вони, як правило, не готові працювати, в нових умовах життя. Тобто вони всі є не дома. Ну, переважна більшість, незначна частка живе вдома, але, якщо можна назвати домом, підвал. Я скажу вам більше, навіть люди, які живуть зараз у Львові або у Львівській області і здійснюють навчання, так, у нас немає жодного дня, коли б ми не тригером не спрацьовували якісь події і ми не плакали. У нас є випадки, коли пишуть заяви батьки на зарахування в школу, на клаптиках паперу, викладають їх на цеглинки і фотографують. У нас є діти, які включаються на урок, і ми чуємо в фоні вибухи, які тривають, а вони знаходяться на підвальному приміщенні. Ми отримуємо повідомлення від батьків, які пишуть: «Дякуємо вам за цікаві уроки. Робимо фізкульт-хвилинку всім колективом, включаючи діда. Ми таким чином розмінаємо наші коліна, які затерпли через те, що ми сидимо вже 10-ту годину в підвалі». Ви знаєте, коли наші учні підключаються до онлайн-консультації і спілкуються з вчителями, вони задають одне питання як привід для зв'язку і після цього просять просто поговорити. Просто поговорити. І, як правило, ці уроки проходять дуже складно, емоційно. Я згодна, пане Тарасе, зі всіма. І будь-яка тема, навіть квадратного рівняння, набуває зовсім іншого змісту. Просто зовсім іншого змісту. І не уявляєте, які шикарні твори, які шикарні роботи виконують наші діти на платформі, маючи один смартфон. Один єдиний, не маючи ні підручників, ні зошитів, ні ручок, нічого. Вони все виконують на цій платформі і мріють про те, яким чином вони будуть зустрічатися зі своїми вчителями, своїми однокласниками, одногрупниками, яким чином вони все це роблять. І от сьогодні в нас долучилися до школи ще 7 дітей. Я думала, що вже 5 і 4 травня в нас не буде нових учнів, але вони в нас є. І вони постійно долучаються. А є і такі, що вертаються до своїх шкіл, навчаються впродовж 3-4 днів там, а потім кажуть: ми там отримаємо табель, але вчитися ми прийдемо до вас, бо у вас цікаво, класно і добре. Але емоційно це дуже, дуже і дуже складно. І я думаю, що про це зараз ми перебуваємо в умовах, коли ми можемо отримати надзвичайні, от реально надзвичайні можливості проведення польових досліджень. Воно звучить трошки неправильно, але зараз твориться нова освіта в Україні.
новий формат, нові підходи, нове бачення того, як треба вчити дітей на відстані. І не тільки дітей, ми з вами вчимося також. З учнями, з вчителями ми вчимося також щодня. І це неоціненний досвід. Я думаю, що після нашої перемоги ми будемо мати дуже багато цікавих і цінних досліджень. Я думаю, для Європи досвід України буде неоціненним. І зараз є прекрасна можливість для того, щоб долучати власне тих, хто працює з цим, безпосередньо в різноманітні європейські проекти. Повірте, ви отримаєте від цього величезний зиск і неоціненний досвід, коли можна з нічого зробити просто повноцінний освітній якісний процес. Наші вчителі надзвичайно талановиті. Нашу націю неможливо перемогти. Людей, які живуть в Україні і спасають книжки перш ніж своє життя. Дякую. Перепрошую, можливо, занадто емоційно, просто я не сподівалася, що ми зачіпимо цю тему. Дякую. Вячеславівна, дякуємо вам. І якраз для цього це є момент, коли і бути емоційними, і ділитися досвідом. Я, з свого боку, зачекаю ще далі, оскільки ви зачепили, і Тарас, і ви зачепили дуже кілька таких надзвичайних моментів. Якщо хтось з аудиторії хотів би зараз долучитися до цього аспекту обговорення, прошу. Якщо дозволите, колеги, я передусім хочу подякувати Маргариті Вячеславівні за змістовну доповідь і дійсно, яка побудована на практичних результатах. Це дуже важливо, тому що теоретично розбавляти всі ми вміємо і знаємо, як це зробити, і новизну сформувати і так далі. Тут дійсно є практичні результати. Але поза тим всім, мене не так по доповіді Маргариті Вячеславівні, як загалом, турбує одна величезна проблема, як кажуть нас на Закарпатті, не путить мене і все, от ніяк я не можу того пережити. Що, на жаль, от я цю проблему хочу підняти і, можливо, десь до дискусії закликати всіх. А що робити з тою ситуацією, коли якийсь певний відсоток, я не можу його назвати великим чи малим, але прикриваючись ситуацією, яку ми маємо в країні, на жаль, навіть маючи умови вийти в ефір, провести заняття, цього не робить. Студенти, учні шкіл, які мають можливість вийти, не приходять. І от те, що Маргарита Вячеславівна каже, хтось на листочку, на цеглинці, з камери, з якогось гаджета, який десь увірвав на ту секунду, зміг вийти і попрацювати, а хтось, прикриваючись, цього не робить. От як бути з цими людьми, з цими учнями? Які рецепти, можливо, поради маєте з того досвіду, який склався у вас вже на даний момент? Дякую, якщо хтось готовий відповісти на таке питання. Ну, наскільки я розумію, тут мається на увазі, кажу, що ті учні, які знаходяться в Україні, так? Немає значення, де знаходяться. Я частково відповім, що ті учні, які виїхали з України, Європейського Союзу, скажімо, до Польщі, Чехії, їх залучають формуються в школах, гімназіях, групи з українських студентів, там, де можливо, це робляться класи. Там, де це неможливо, їх просто злучають просто до класів. І получається, для учнів получається подвійне навантаження. З одного боку, вони ходять у школу, в тому числі все відбувається безкоштовно, в тому числі їх залучають до комерційних закладів освіти безкоштовно. І виходить, що вони ходять до школи і починають опановувати програму, яку їм пропонують, причому починають опановувати мови, яким пропонують, і одночасно існують школи дистанційного та дистанційної освіти України. І виходить, що батьки починають вибирати, або я буду працювати з дистанційним навчанням, тобто, або я буду орієнтуватися на той заклад освіти, де вже мою дитину зарахували. Тим більше, що якщо дитина входить в заклад освіти, вона там в відповідності починає вивчати мову. Ну, звичайно, польська мова, чеська мова, вона ближче до української, і діти, напевно, її можуть швидко опанувати. Ну, хоча в цьому віці з тим рівнем освіти, який є в Україні, тобто, можливо, це англійська, німецька. Але виходить, що діти починають розриватися, точніше, навіть не діти, а батьки. Батьки бояться учнів перевантажувати дітей своїх. А оскільки з України виїхала, по даним, я дивився, за останні два місяці 5,5 мільйонів, відповідності, переважно більше ще діти і жінки, то виходить, що наші
зараз ситуація зависла. Тобто, якщо ну, деякі батьки намагаються, щоб вони були одночасно і в українській дистанційній школі, і місцеві, деякі зосередилися на місцеву, ну, особливо це стосується дівчата, тому що, в принципі, їм якби, неважливо. Ну, вони не мають поступово йти потім до лавами, вони не мають що робити. Тобто вони йдуть, якби, ну, до цього зобов'язані наша держава звільнила. Ну і тому якби, ситуація якби, зависла. Ну, але якщо якби, ця військова війна буде подовжуватися, ну, цілком можливо, що ну, частина цих людей просто бере ті заклади освіти, де зараз вони зараховані, тому що, знову ж таки, вивчення іноземної мови, ну, навіть в дитячому віці, це є доволі складний процес, ну, на кого. Так що, що стосується тих людей, які виїхали, тут треба розбиратися. Чому, власне, вони не відвідують нашу українську дистанційну школу. А що стосується дітей, які знаходяться в Україні, ну, тобто, як на мене, мають вирішити все ж таки державні структури, тобто біженці прибувають, відбувається їхня реєстрація, тобто відповідності, як би, відповідні служби мали б слідковувати або ну, без такої статистики, воно розуміє, що в умовах війни як би, це робити не так просто, тим більше, що війна, яка не продовжується, не, ну, як би, інтенсивність якої не загасає. Ну, але, ну, напевно, все ж таки питання до держави, навіть якщо ну, на волонтерських засадах, ну, освітяни, наприклад, приїхали біженці, ми не можемо знати, хто із них залучений, хто не залучений, це має, ну, їхні батьки, ну, але його органи державної влади, або уповноважені особи, ті самі волонтери, але які мають якийсь мандат від тих органів державної влади, ну, тому що тут саме не так просто. Особливо від того. Якщо можна, я прокоментую два моменти, які от мене я готова відповісти на питання Олега Орестовича в першу чергу про те, що робити з тими, хто не заходить. Є таке поняття мотивації, і в навчанні без мотивації ніяким чином не можна. Звичайно, на харизми можна виїхати, і викладач зіграє свою вирішальну роль, але якщо студент або учень не бачить сенсу в своїх діях, особливо зараз, в теперішніх умовах, ви їх ніяким чином не заставите, особливо зважаючи на психологічний стан. Тобто в даному випадку це дуже яскравий показник того, наскільки система освіти реально працює і вона дійсно дає те, на що є запит від учня або від батьків, або від студентів. Якщо воно не відповідає їхнім потребам, вони не будуть цього робити, тому що зараз на перше місце виходять все ж таки цінності життєві. Так? Але я хочу заперечити Олександру Миколаєвичу в двох аспектах. По-перше, ми мусимо подякувати, сказати велике дякую Європейському Союзу, який прийняв 5 з лишнім мільйонів наших біженців. І в першу чергу мусимо подякувати Польщі, яка прийняла найбільший, скажімо, найбільшу хвилю і приймає її досі. Але у будь-якому випадку, зараз я можу говорити про тих, з ким ми постійно працюємо, і з ким я говорю, постійно і щодня не один раз. Хочу наголосити на двох моментах. Іншомовне середовище – це виклик. Одиниці, ну, тобто незначний відсоток батьків з дітьми, які виїхали мотивовано, розуміючи, використовуючи цей шанс для того, щоб не якийсь тривалий час залишитися в Європейському Союзі. Одиниці. Ось, їх не так багато, їх вони є, але це очікуваний результат. Я думаю, що всі бачили в Фейсбуці повідомлення про те, що це той випадок, коли Європа чекає вас, так, і ви можете зупинитися на 3 роки будь-де, а ти сидиш в підвалі і чекаєш, коли прилетить чи не прилетить, і нікуди не хочеш йти. Це стосовно того, хто залишається в країні. Але тих, хто виїхав, це дійсно діти і батьки, ну, діти і їх мами, як правило. Так вони намагаються їх врятувати і дбати про майбутнє. Але з тих дітей, які спілкуються, не тільки з учнями, так, батьками і учнями нашої школи говорять загалом, 80% хочуть вернутися назад. Вони шукають спосіб підтримувати зв'язок з країною. Особливо це стосується тих, хто виїхав
з півдня і з сходу. Більшість з них звикли жити в Європі і не планує в Європі, перепрошую, в Україні, і не планує жити в Європі. Ось, і нам треба подбати в першу чергу для зробити все. І освіта – це дуже класний інструмент, який дозволить їх, по-перше, залишити в полі української держави, так? По-друге, вернути їх туди без втрат. Їх відмінність від нас зараз тільки в тому, що зараз вони вночі в день сплять спокійно, а в день спокійно гуляють, тому що там немає повітряних сирен і не прилітає нічого. Але душею вони всі тут, і повірте, от можете поцікавитись у будь-кого, хто знаходиться в Європі, так? У них у всіх стоїть наш додаток на мобільний з тривогами, коли і в кого, де шумить і тривожить, і де прилетіло. І перше, що вони починають, це з новин в українських ЗМІ. Я думаю, що це ні для кого не секрет. І всі дні рахують години і хвилі, коли можна вернутися назад, приповзти, неважно як. Тому що це рідна земля, і українці вони такі, вони живуть в своєму світі. Ось, тому я думаю, що навіть наш мультипредметний тест, який пропонується для вступу цього року, не став завадою, і є дуже багато дітей, які живуть зараз за кордоном, але будуть здавати тести в посольствах, в університетах за кордоном. Я думаю, що, знову ж таки, наші колеги з-за кордону можуть підтвердити це, що це доволі багата, велика кількість дітей, які готові це робити. Але, звичайно, частка залишиться в європейських закладах освіти. І я думаю, що це теж добре, якщо вони потім приїдуть до нас назад і будуть вчитися, і вчити інших. Досвід і обмін. Зараз ми з вами живемо в надзвичайних умовах. Ми можемо створити оце єдине середовище, в якому ми можемо творити нову Європу, нову Україну. І це не красиві слова, це реалії, тому що досвід, який зараз добуває Україна у всіх сферах, унікальний для 21 століття і для Європи. І те, яким чином ми це робимо, я думаю, це теж показник. Тому я не згодна, Олександр Миколаївич, я також хочу прокоментувати відповідь. Так. Ну, тобто було конкретне питання. Конкретне питання було, чому частина дітей не відвідує дистанційну школу? Значить, було, тобто вони не відвідують тому, що ну, тут теж в Європі, як би, в Чехії, в Польщі, ну, люди приїжджають, адаптуються, їх намагаються, от, починають вибирати батьки. Тобто і вони як би, зорієнтовані на місцеві школи. Інша справа, що звісно, більшість людей хоче повернутися в Україну, ну просто буде збій, тобто діти будуть навчатися тут, потім вони повернуться до нас на батьківщину, і в відповідності, ну, прийдуть інші класи, більш молодші класи, десь факультеті, десь будуть надоздавати. Просто для тих дітей відбудеться дезорганізація навчального процесу, ну і тому, як би, дійсно, треба їх мотивувати, щоб вони долучалися до нашої платформи, для того, щоб вони якби, не тільки опановували місцеві програми, які ну, часом не узгоджені відповідно з українськими, а для того, щоб вони вчилися тут і там. Але проблема є. Проблема є, тому що діти перевантажені. Остання репліка. Ми повинні зробити все для того, щоб наші діти нічого не втратили, тому що вони не винні. Вони повинні вчитися в нормальних умовах. Є можливість за кордоном вчитися? Прекрасно. Є можливість вчитися з-за кордону в українських школах? Прекрасно. Ну, давайте напишемо, коротше, резолюцію конференції, що ми звертаємося до Міністерства освіти і науки з пропозицією зарахувати тим учням, які покинули і повернулися, автоматично, як би, оцінки за результатом, наприклад, першого семестру. Будь ласка. Дякую. Я перепрошую, мушу трошки перебити, призупинити. У нас буде ще час, можливо, повернемося під кінець сьогоднішнього семінару. Добре? Ми трошечки, до речі, втягнулися не в то. Це емоційна тема і без... Да, загалом у нас семінар присвячений вищій школі, він має зараз вищій школі. А середній освіт, він має, як би, бути завтра. Ну, але я думаю, що сьогодні ми... накопичимо питання, далі будемо. Пані Олександро, дозвольте, я підсумую буквально два речення. Я хотів, знаєте, так
дуже завуальовано задати питання, яке турбує, і пішли якраз в ту сторону, яку я не думав, що підуть. Підуть виправдовувати тих, хто за кордоном, хто дійсно вчиться. Мене непокоїть ті, хто, будучи в безпечних умовах, не роблять абсолютно нічого. От тепер я це питання так залишу відкритим, щоб ми могли його при нагоді обговорити. Так. От у нас що робити з тими, хто нічого абсолютно не робить, як студенти, так і викладачі, на жаль. Це їх вибір, і з Богом, якщо їх це влаштовує, нехай з цим живуть. Рухаємося далі, колеги. Була ще репліка Тараса Матвійчука, рука піднята. Одну секундочку і прошу. Я лише хотів сконцентрувати свою відповідь на маленькій частині якраз того, що уточнив пан Олег. Бо я відразу і подумав, що мова йде про тих учнів і студентів, які є в відносно безпечних областях України, але не відвідують через просто небажання. Тут ні мотивація, ну, немає особливого значення, вони просто не хочуть. Є інструменти, які працювали до війни. Умовно, середня школа, якщо 10 днів нема учня, соціальні служби шукають, що з ним, можливо якась є ситуація, чому його нема. Так само тут, якщо 10 днів не виходить на Zoom і нема об'єктивних причин, ну, можна питати, не змушувати, так, але питати. Те саме зі студентством. Якщо студент не бере участі в навчальному процесі, і він є за кордоном, ну, якщо він за кордоном, це зрозуміло. Якщо там є, немає умов чи покриття інтернету, це зрозуміло. Але принаймні запити давати і фіксувати, шановний, ви вже місяць ні на які не виходите. В чому причина? Можливо, вам треба допомогти, можливо, у вас нема техніки в такому плані. Тобто ті інструменти, вони залишаються, вони не мають зобов'язуючого такого ефекту, але установа має зробити все, щоб не залишити тих учасників освітнього процесу без жодних якихось таких зворотніх відгуків. Дякую. Дякую, Тарасе, дякую, Олеже Орестовичу. Один момент, оцей елемент контролю, він справді фундаментальний. Додам ще тільки, що можливо є, і особисто знаю такі сім'ї, які, на жаль, настільки дезорганізувалися в останні два місяці їхнє життя, що вони просто не в стані підключитися. Але це якраз є підстава для кращого контакту з боку інституції. Дякую. Якщо є ще якась, скажімо так, коментар, репліка, бачу, пані Лвів Дольникова хотіла сказати дещо, правда? А, розумію. Тоді йдемо далі і після того озвучуємо інші питання. Ще хочу сказати, будь ласка, Олег, включи мікрофон. Це не від мене залежить, у неї проблеми. Вона говорить, але ми її не чуємо. Мікрофон написано, що включено. Так, да, так. Може десь там щось не працює. Мікрофон включено. Добре. В такому випадку... Можливо, зараз ці проблеми будуть вирішені, але продовжуємо працювати. В такому випадку переходимо до певних аспектів дидактичних, які можуть бути корисними в вашій викладацькій діяльності. І, очевидно, багато з них вже є у практиці, вже є, як то кажеться, всередині процесу. І застосовуєте їх. Мій виступ має практичний характер, і я би дуже хотіла собі поставити як за ціль не завантажувати його негативною інформацією, а також інформацією, яка стосується тільки травми, оскільки гарний аспект школи і так само виховної інституції, яка не спрямовує свою увагу тільки на проблемі, але спрямовує на перспективі. І це є один з напрямків, який допомагає також і пережити різного роду важкі події. Але однозначно травма є частиною, і травма, і теж стресова ситуація є частиною життя сьогоднішнього. І як, на жаль, як в Україні, так і за кордоном, і щораз більше. Тому певні елементи, певних знань дуже коротко хочу представити в цьому аспекті, і як воно впливає на навчання, які саме практичні елементи ми можемо взяти до своєї педагогічної практики, щоб відповісти, краще управляти навчальним процесом. Травма полягає не в зовнішній дії, яка викликає фізичний біль, але ні в самому болі. Вона виникає, коли ми можемо звільнити заблоковану енергію, яка перетинається, той досвід, який нам зашкодив.
Це не те, що відбувається з нами, це те, що ми зберігаємо всередині. Одна невеличка ремарка, справа в тому, що посттравматичний розлад, він, на жаль, проявляється після події і навіть після 2 місяців, після 6 місяців. Тобто наступні місяці якраз будуть показними, наскільки і як сильно вражена наша з вами аудиторія. Реакція на травму – це бурхливі емоції, це дуже складний досвід, занадто складний, щоб його інтегрувати. І також в переломний момент, коли неможливо його, у цей досвід, ним управляти, відбувається те, що називається, як правило, дисоціацією. До речі, Олег Орестович, це один з елементів, коли, наприклад, є, як правило, скажімо так, кілька типових проявів на травму, на стрес, і одна з них дуже глибока, так зване заморожування або заціпеніння. І невміння реагувати, невміння бути активним і так далі, теж належить до одної з реакцій на стресову ситуацію. Всі ми знаємо, що ця щоденність наших поведінкових подій, які стосуються роботи, навчання, гри, сну, наших сусідів, соціалізації, нашого репродуктивного життя, турботи про інших, вони всі були змінені і всі були абсолютно якби піддані великій реструктуризації з наслідком воєнних дій, військових подій. Всі наші ці системи дій базові стали, змінилися. Тобто вся мотиваційна, поведінкова і інша система, яка управляє емоціями, поведінкою чи адаптацією, вони всі зараз піддалися дуже великому навантаженню і великому впливові. Для того, щоб могти перетворити, кожен з нас, вчитель, викладач, учень, малеча, кожен з нас для того, щоб управляти тим, що відбувається, застосовує свої механізми захисту. Або тут збуджуємося, що 3 хвилини дивимося новини, або, знову ж таки, ціпеніємо, як заморожування, або втеча, чи боротьба, чи агресивність, чи властиво така підкорення, або така пасивність забагато, або соціальна активність, динамізм, чи відновлення агресивності, тобто досить така здоровий аспект. Тобто кожен з нас в перший момент якби спонтанно випрацьовує і застосовує ці механізми, ділячись ними з іншими, ми розширюємо нашу гаму управління, тобто того, що відбувається. Саме тому спілкування, соціальні стосунки, обговорення, будь-що є один з ключових елементів, так званих терапевтичних елементів, якщо ми можемо так говорити, в навчанні. Спілкуючись, ми відновлюємо те все, що було, на жаль, втрачено і втрачено, якщо не завжди, то на дуже довгий час. 2 слова ще про реакцію на травму. Дуже часто залишається так, що справжня реальність, справжній контакт з реальністю лишився в минулому. А направляється, тобто те, що відбувається зараз, так би мовити, така оболонка, яка йде і робить певні речі. І це одна з ситуацій, яка може повторитися, вона не тільки відбувається вона може повторитися в будь-якій ситуації. Наприклад, до вас прийшов учень, чи учениця, чи студент, який перед тим, вчора ввечері, не знаю, дуже сильно посварився, бо на нього напали, бо на неї напали, і пережили жах, і не може цього висловити, людина стає оболонкою, яка є присутня на лекції, а, очевидно, без можливості перепрацювати те, що відбулося. Є потреба уникати ці речі, потреба уникати спогадів, боязнь почуттів. Якщо є уникання, ми вже говоримо про те, що людина ізольовується і є самостійна. Тому те, про що, Тараса, ви говорили про обговорення, коли є потреба зачепити певний аспект на уроці, обговорити чи взяти його в навчальний процес, це вже має елемент інтеграції. Дуже важливо, щоб воно мало певно так теж свою структуру, щоб це не був такий, відбулося в спосіб, коли занадто наголошуються певні події, або це неконтрольований момент. Тобто чи учні, чи студенти мусять відчувати, що ви володієте процесом. Тобто вчитель чи викладач, він володіє процесом, управляє, навіть якщо він розплачеться, чи каже, знаєте, ми зараз зупинимося, повернемося за 10 хвилин до заняття, що це керовано, що це частина процесу і що ви не є розгублені. Бо якщо дорослий чи старший розгублений, очевидно, що для них, для учнів, студентів це впливає і має прямий вплив.
Річ, коли травма залишилася або стресовий досвід не пропрацьований, не висловлений, не виявлений, коли він лишився всередині, може створити так звану, науковці називають, зовнішньо нормальна частина, тобто коли назовні ми виглядаємо повністю адаптовані і так далі, але не можемо, ми втрачаємо спонтанність, ми втрачаємо творчість, ми втрачаємо в даний момент якусь охоту щось робити. Тобто це бажання, ця безініціативність так звана, ця формальність така перебільшена, вона може бути ознакою того, що людина десь в якийсь момент залишилася в минулому. Які підходи до даного аспекту? Це, звичайно, співпраця і розширення. Найперше, розповісти про те, як можна реагувати, що можна робити. Психоосвіта, як саме, сьогодні будемо два слова говорити про дихання. Я думаю, що всі ми, кожен з нас читав, чув, перечув. Але ця річ, яку варто наголосити, і, ну, скажімо так, з досвіду знаю, що нема таких моментів, коли дихання не допомагає. Спільне вирішення проблем, напрацювання нових навичок. Знову ж таки, якби долучається до попереднього коментаря, який був зроблений Тарасом Матвійчуком, що саме, як саме запровадити. Наприклад, один з моментів – напрацювання нових невеличких ритуалів або нових невеличких практик, які вже будуть день за днем, тобто створювати невеличку рутину позитивно. І те, що сьогодні говорила доповідач, остання доповідач зранку, про circle time, тобто так звана методика, якщо потрібно, можна завтра приготувати його трошки, що саме це означає. Тобто доторкнутися, регулярно доторкнутися до того, що з нами відбувалося. Тобто ця періодичність, вона вже сама по собі створює відчуття передбачуваності, захищуваності, відчуття контролю і також формування певного почуття безпеки, яке, знаємо, важко відновити. Спільне вирішення проблем, системний підхід, однозначно це інституції, різні спеціалісти, і також певні спеціалізовані програми, про які ми розуміємо, і зараз це є цей аспект, про який говорити. Виглядає, що має дуже великий сенс у цій полівгальна теорія, або так званий наш блукаючий нерв, до якого дихання, знов-таки повторюю, дихання має пряме відношення, оскільки цілий наш організм є залучений, огорнений блукаючим нервом. І через оцю три аспекти поділу нашого організму на дуже немріновану, примітивну блукаючу систему, тобто це нерухомий блок, на активний емоційний блок тікає або біжи, і на соціальну систему. Фактично першими функціями, які руйнуються, це є когнітивні функції, тобто всі вищі нервові функції, тобто запам'ятовування, увага, розподіл уваги і так далі. Це все як мінімум заповільнюється. Як, скажімо, з наслідками воно починає функціонувати, знаєте, як інтернет, то є, то нема. Або починає давати збої в якійсь ситуації. Наведу вам дуже конкретний приклад з 2014 року. Деякі мої знайомі тоді, хлопці, дуже багато волонтерили, на схід возили і так далі. І коли поверталися, на жаль, в двох випадках, два дуже близьких друга мого колишнього учня загинули не на полі бою, а в домашніх умовах. Один просто впав в криницю, і хлопці не могли зрозуміти. Для них це було просто, розумієте, шок навіть від того, як стільки зробив і прийшов такі страшні речі, і вдома загинув. А другий потрапив теж дуже такий відомий, не буду вам переповідати, аварія, автодорожна аварія. Справа в тому, що коли ми переживаємо певну важку подію, зокрема травму, чи серію стресових подій, ми можемо не відчувати, що наші когнітивні функції змінилися. Наше сприйняття того, наскільки ми є швидкі в реакції, наскільки ми можемо відповісти на ті стимули, які приходять, лишається попереднім, а насправді воно змінилося. Міняється мовлення, міняється так само якби ритм сну і не приходить мені українське слово, відчування. Тому те, про що прийдеться нам всім багато часу мати на увазі, про те, що сповільнити науковий процес або також зменшити певні навантаження, які стосуються запам'ятовування чи уваги, це є одна з принципових рис, які треба зараз мати на увазі. Тобто у всіх сповільняться вищі когнітивні функції. У всіх нас. Ви всі знаєте, якщо вам треба зараз написати пів сторінки чи сторінку, скільки часу у вас йде. Або якщо прийшла якась новина, це півдня себе тільки зобов'язати написати якусь річ, яка є
яка є потрібною, коли це складно. Два слова, тут ви бачите дві таблички, це вже про дихання, про те, що ціла наша система побудована так, коли є певний ритм дихання, може відновлюватися цілий організм. Тобто, коли симпатична система активується в момент стресу, то парасимпатична активізується, коли все добре. А як же ж активізувати цю частину парасимпатичну, коли ти знаходишся в стресі? І виявляється, що є така річ, яка є так зване дихання 6 секунд вдих і видих. Тобто, перепрошую, 10 секунд вдих і видих, 6 секунд вдих, 4 вдих і 6 видих. Тобто дихати повільно, 6 разів вдих і видих на одну хвилину. І коли видих є довшим, ніж вдих. Це є система, яку застосовували для астронавтів, і потім ваші матеріали, які вам вийшли, ми також вийшли такий лінк на ап, який можете собі стягнути чи на телефон, чи на комп'ютер, для того, щоб могти спробувати. Я скоро приїхала. Прошу? А в нас є несподіванки. Які є необхідні для того, щоб врегулювати нервову систему і допомогти їй включитися в режим відновлення. Тут є два графіки. Перший, в якому фактично функціонує серцево-судинна система, є перенавантажена, і коли з диханням вона відновлюється, ми бачимо ці от великі такі хвильки рівномірні, які говорять про певні етапи відновлення організму. Ще два слова про відновлення. Ці графіки були зроблені в момент, коли це дослідні аспекти, коли ми говоримо про те, що коли є до стресу стрес і після стресу. Виявляється, що момент після стресу є ключовим. Не так саме, як стрес, а як ми відновлюємося. Тобто тут ми бачимо оця червона лінія, саме провідність шкіри, яка говорить про те, що навіть коли вже стрес минув, оцей посередині ліва частина, все одно наше збудження, на жаль, збудження цієї людини, де було зроблено запис, продовжує зростати. Тобто ми можемо, наша реакція організму може бути такою, що навіть коли вже закінчилася тривога, чи закінчилася подія, чи закінчилася інформація, вона може зростати. Тому повертаюся ще раз до аспекту дихання. Оце є ситуація, котра може бути якби бажаною, потрібною, коли ми всі наші сфери, і серцево-судинну систему, і температуру, і так далі, коли ми допоможемо їм стишитися, допоможемо їм прийти до рівня здоров'я. Дихання, зокрема регулярне дихання, повільне дихання, і коли видих є довший, ніж вдих, дуже допомагає цілому організму прийти до стану принаймні близькому до початку стресу, якщо не тому, якому відновитися. Ще два аспекти. Аби не перенавантажувати, що справа в тому, що не тільки коли є надзвичайні події, наш організм реагує незвичайно, але навіть коли прості удари, чи якась контузія, чи навіть просто удар сильний удар, відбувається і вповільнення кровопотоку, нестача кисню і так далі, і втратою невронів. Тому в даному моменті, наприклад, от те, що відбувається отут, ми бачимо якби три частинки, як саме синапси, який саме спосіб вони можуть, наприклад, не розірватися між собою, але створюється певна спіралька між ними, де сама комунікація невронів в мозку сповільнюється і не є якби відповідною. Тому потрібен дуже, як правило, до кількох місяців час, щоб відновити те, що відбувається. Відновити організм до стану, який відбувається. Тепер тільки про позитив, тільки про спокій. Ми потребуємо інших, щоб себе зрозуміти. Ми дуже потребуємо спілкування і таких зустрічей, і таких коментарів, як сьогодні, щоб ми могли зрозуміти, що саме відбувається, і прийти до нашого, повернутися до нашого можливого стану найкращого. Не тільки коли ми малеча, але також коли ми є більшими і дуже великими. Наостанок, один жарт, який знайшла, хотіла з вами поділитися, подивитися самі. Моя мама дуже гарна, вона ласкава, ніжна, пахуча, але вона мене постійно лупить. Такого. Якісь моменти, я знаю, що багато хто з ваших знайомих, з колег, які просто взяли оцю таку стратегію спілкуватися тільки жартами, тільки різними свого роду мемами, саме з тої причини, щоб
підтримати життєдайність і підтримати цей ритм, який допоможе нам перейти ті події, які відбуваються, з успіхом, з ефективністю і з найкращими результатами у житті. Дякую вам за увагу. У нас у чаті є два запитання. Олександре, можу попросити? Окей. Є перегляд, є посилання на перегляд пленарного засідання, а тут проблема з мікрофоном. Дякуємо вам за пане Любов, дякуємо за участь. Тоді в мене є перше запитання, якщо можливо, якщо є семінар, то краще, щоб він був практичним. Перше запитання. Які саме техніки дихання ви використовували останні два місяці в себе? Є їх дуже багато. Квадратне дихання. Я думаю, треба ставити питання, хтось використовував ці техніки з голосу. Це за замовчуванням, всі використовували. По замовченню зрозуміло, що самі себе контролюють. Чому я з свого боку якби дозволила собі такий, в такій формі поставити запитання, оскільки насправді не можна недооцінювати того впливу, який мають травмуючі події на нас самих, як викладачів, як вчителів. Є навіть дослідження, що на несвідомому рівні, тобто наш організм на клітковинному рівні, тобто на рівні вібрацій клітин, сприймає те, що відбувається інформація, чи учень, який заплакав, чи події, коли у вас загинув друг, чи сім'я, яка переїхала і не має де жити. І я не буду повторювати далі, бо кожен день на вас навалюється маса подій, маса інформації. Ми це вбираємо в себе як губки, і в якийсь момент егоїстично кажучи, можна зрозуміти тих, які відривають, кажуть, мене це все не цікавить, бо люди можуть не витримувати цієї напруги. Це не говорячи про те, що є дуже багато байдужих, без сумніву, як же без них. Тоді я повторюю питання, які саме ваші улюблені техніки дихання? Що саме, коли і як вам допомагав? Дуже коротко, і це дуже цінний досвід, бо він поможе нам згадати, коли, в яких ситуаціях ви це використовували. Прошу, Тарас. Ну, це не зовсім відноситься до використання як такого, але точно знаю, що воно допомагає. І навіть раніше читав про те, що в критичних ситуаціях навіть пілотам авіації рекомендували спів. Голосно співати, щоб чути себе, чути свій голос. І виявляється, з психологічної точки зору, коли людина чує свій голос, вона заспокоюється. Ну, в межах того діапазону, який потрібен, щоб уникнути якоїсь критичної перенапруги. Це перший момент. А другий, дещо такий відступ. Я одного разу брав участь в семінарі, де було дуже багато педагогів, дуже багато, також в Zoom. І питання якраз було підняти про те, як уникати перевантаження. Там мова йшла про психологічне вигорання, але теж стресу. І ми по черзі задавали питання аудиторії, і я задав питання, коли останній раз ви танцювали? І вся та педагогічна спільнота, і, напевно, та дата була десь давно. І я думаю, що це, як і дихання, такі інші якісь активності, вони потрібні. Можливо, вони недоречні в конкретній ситуації стресу або перевантаження якогось емоційного, але для якогось такого кінетичного сприйняття, для перелаштування свідомості на щось інше, вони можуть бути корисними. А з приводу дихання, я чув про спів, і я розумію, що це може допомагати. Дякую за цей приклад, бо спів – це є видих, це постійний видих. А видих – це активізація парасимпатичної системи. Теж. Крім того, що це є голос наш, голос мами, тобто ми чуємо когось, тобто ми соціальні системи. Але це є теж видих, бо, наприклад, в будь-який момент вам важко збільшити видих, це вже активізувати, сказати своєму організму, вистачить. Тепер давай, приходимо до тями. Тобто видих – це є те, ніяка психологічна техніка, ніщо не є таким швидким, як саме це простий момент.
не відкладаємо його тільки для екстремальних ситуацій. Тобто ми живемо, нам треба вчитися жити під час довготривалого стресу. А він є, на жаль, він є більше руйнівним для здоров'я, ніж величезна травма. Тобто продовжуваний стрес, на жаль, він більше руйнівний. Ми це знаємо, що робити. Видихати. Я стараюся спеціально робити трошки такий комічний спосіб, не з того не баналізовуючи жодний спосіб, тільки наголошуючи, можливо, деякий незвичний аспект, що це справді важливо. Один малесенький приклад. В мене був період, коли я приймала тільки своїх пацієнтів, які займалися тільки вправами дихання, і я мусила з ними дихати. Це був найкращий період в моєму житті. Ефективний, мало спати, багато працювати і так далі. Це був виклик. Чому? Тому що я 6 годин на день я з ними правильно дихала. А хто мені це боронить зараз це робити? Моя тітонька лінь. Тобто я мушу її якось нею переговорити, сказати, ти сьогодні набіг. До чого я веду? Що це справді дієво. І це є методика, яку кожен з нас має біля себе 24 години на день. Колеги, я зверну вашу увагу на допис в чаті від Люби Васильівни Дольнікової, оскільки вона не може озвучити, а хочеться, щоб в записі ця інформація лишилася, оскільки чат в записі не переглядається. Отже, озвучую. Цей умірний час є основною технікою мовлення в контексті педагогічної техніки, а саме розвитку фонаційного дихання, яке, власне, збагачує організм киснем і сприяє повноті фізіологічних окислювальних процесів. Мається на увазі вдих-видих з певним інтервалом, збільшуючи цей інтервал лічбою. О, тепер воно лишиться в нашому записі. Ну і доповнюючи, теж хочу звернути увагу на наступну річ. Всі дихальні вправи, особливо з тренінгів Люби Васильівни, використовуються. Але останнім часом, знаєте, коли ми боремося зі стресом, зверну увагу на такий механізм. От є як побороти стрес, там є різні ситуації, випадки. Ми зі студентами і учнями училища пробували дуже класну річ. От можете зараз на секунду буквально заплющити очі? От заплющіть очі. Пригадайте себе в класі п'ятому, за якою партою ви сиділи в класі, хто сидів поруч з вами, хто сидів перед вами, після вас. А потім через якийсь час, коли завершиться наша зустріч, ви собі візьмете листочок паперу, намалюєте ваш клас, усі парти і спробуєте пригадати, а де сиділи ваші однокласники. Це перший класний варіант, можете розплющити очі. І другий варіант, який надзвичайно переключає нас з емоціо на раціо, це спробувати взяти теж фотографії. Просто фотографії, старі альбоми, як співає Скрябін, старі фотографії на стіл розкладу. Перегляд фотографій, він дозволяє трішки себе відволікти від тої новинної стрічки, чого вам, зрештою, бажаю. Ну, якщо вам треба буде більше інформації щодо боротьби зі стресом і так далі, надаю вам інформацію у чаті. Є такий гештег «Знаю, виживу», є відповідний сайт, на якому є підбірка, величезна підбірка зараз інформації, яку ми готували разом з тренерами, і відповідно там можна почерпнути, як себе поводити в тих чи інших ситуаціях, і дуже багато вправ є для учнів, для тимчасово переміщених і вимушено переміщених осіб. Будь ласка, користуйтеся і в Фейсбуці, і на сайті. Дякую, працюємо далі. Дякую вам, пане Олеже. Якщо є якийсь коментар чи питання, можемо наразі немає коментарів. Добре. Прошу. Прошу. Хотіли є питання? Ні, не питання, коментар є. Я, до речі, згадала не тільки про дихання, а й ось пан казав про те, що можна танцювати. Ще чудові є, подивіться на тварин, які пережили стрес, вони струшуються. Це можна своє тіло протрусити, дуже допомагає, або отак от себе похлопати по всьому-всьому тілі, починаючи з голови і до ніг, і дуже гарно знімає стрес, ось такий контактний спосіб. Ось те, що хотіла додати. Дякую. Дякую, що справді тут ті речі мені потрібно пригадувати регулярно. Ми ще одну секундочку зачекаємо, якщо є якісь моменти, бо ми почали сьогодні з дуже гарної, як би скажемо так, плідної, гарної тим, що ми можемо висловитися. На щастя є те, що перебуваючи разом і маючи доступ до
до спілкування, тобто маючи, ми є зараз всі, мовити, ну не скажу перший раз бачимося, бо хто працює в певних інституціях, бачиться нас щодень, але в такому зібранні ми є досить нова аудиторія, і вона має свої переваги, так як люди, які не знайомі в поїзді, можуть розповісти якісь речі, які не розповіли. Допомагає справа в тому, що проговорювання певних ситуацій, тобто мовленнєве залучення мови, залучення висловлення, допомагає також перезарядити всі оцих всі три частини з найглибшої до кори головного мозку, залучити всі три частини і тим самим інтегрувати цей болючий емоційний чи просто неприємний досвід, який був. Як в усний, так і в письмовий спосіб. Тобто наступна річ, яку хочу поділитися, це є техніка, яка вправа, яку можна робити як з дітьми, але зокрема вже з дорослими людьми. Так зване емоційний опис ситуації. І техніка полягає в тому, що протягом певного часу, зокрема 15 або 20 хвилин, коли ми знаємо, що є певна окреслена ситуація, вже яку ми її визначили, якою ми знаємо, про що ми хочемо говорити, ми її описуємо. Розписуємо про те, тобто виписуємо те, що відбулося, виписуємо, зокрема, як ми відчуваємо себе і як ми зараз відчуваємо. Сенс навіть не в тому, що писати, чи воно має свою логіку, чи воно має свою певну послідовність, але сенс в тому, щоб писати з увагою на емоції до 15-20 хвилин. І повторити це хоча б 4-5 разів. Протягом одного тижня, протягом двох тижнів, скільки виходить. І виявляється, що навіть з людьми, які мали досить потужні моменти властивості зовнішньої емоційної частини, яка не хотіла витягнутися, можливо, є речі, які ми не можемо висловити зразу, або навіть просто є хаос і важко озвучити, важко назвати своїми іменами, то ця річ може допомогти до упорядкувати власні почуття, упорядкувати власні думки. І це може бути один з невеличких методів, зокрема, щодо учнів старших класів або студентів, які ми можемо запропонувати навіть на початку, чи як не скажу домашнє завдання, дивіться ви або якийсь момент, зробити це принаймні 10 хвилин, принаймні 2 хвилини, але зробити перший крок в тому, щоб винести на папір те, що ми всередині переживаємо. І якщо це є дуже страшне, його знищити, його спалити. Тобто зробити щось таке, яке витягне з мене досвід, його лишить назовні, і потім цей цукарку, цей папір, його очевидно можна знищити. Тобто воно допомагає, по-перше, об'єктивізувати, зробити емоційним те, яке не має ні часу, ні простору, зробити його більш реалістичним, внести його в часові просторові рамки, і потім зробити з ним те, що ми хочемо. Тобто збільшити почуття контролю, збільшити відчуття володіння ситуацією. Один з прикладів, який зараз приходить мені на думку, коли бувають моменти, коли нічого доброго не приходить на голову. І пригадую, один з моїх вчителів, терапевтів, говорив про те, що він сам американських тоді ще ветеранів, він вів їх багато років. Зокрема, була одна група, яка прийшла з дуже довгих місяців полону. Їх разом привели і, каже, кілька місяців вони нічого не відчували. Тобто вони кожного тижня приходили, чемно, сиділи на тій терапії, нічого не відчували. І так кожного тижня те саме питання, як і що. Ну, все звичайно. Аж поки, каже, в один момент, один сказав, каже, знаєте, я сьогодні їв хот-дог, і я відчув, що він мав смак. І каже, від того моменту щось почало мінятися. Щось ця група, яка багато місяців шкутильгала, воно щось почало мінятися. Тобто це є той момент рутини, невдячної рутини, коли не видно результатів, коли ми вкладаємо і не бачимо швидких результатів, і виглядає, що можливо воно не піддається якісь коригування, тобто це є одна з тих моментів, тобто і емоційне писання, або просто опис свої, покладіть свої емоції на папір. Можна це взяти звичайний папір, як є можливість роздати їм якісь папіри, якщо не дай Бог навіть якісь можливості, якийсь трошки кольоровий папір, ще краще, тобто щось таке, що допоможе студентові чи учню витягнути назовні власне пережиття. Бачу, тут є наступні коментарі, пане Олеже, як
Я додав посилання на сайт, про який повідомляв попередньо. І ще пані Іванна Івасик записала нам: доброго дня, вправи з нейробіки допомагають переключитися від буденності. Дякуємо, пані Іванна. Спасибі, велике. Правда, ці ресурси унікальні. Унікальні, тому що вони як гриби після дощу ростуть. І ось, а те, що є власне наступне запитання, дякую пані Віолеті Радонській, бо наступне моє запитання було таке: які ви практики застосовуєте, які працюють? Поділіться однією-двома, бо це насправді найцінніший момент, який може бути в даній ситуації. Якщо є, нема проблем з мікрофоном, можу попросити вас озвучити ті речі, якщо є можливість. Напевно, нема. В чаті є так: практикуємо зі студентами, дітками, переселенцями, робимо розриванки, беремо шматки кольорового паперу, ручно рвемо на шматки і складаємо з них картинки і композиції. Дякую. А як, наприклад, зі студентами? Бо у нас сьогоднішній семінар все-таки більше присвячений студентам. Чи ви зауважили якісь аспекти, які краще функціонує для самих? Наприклад, що ви робите, коли щось сталося в когось, і ви знаєте, що в когось в аудиторії щось сталося? Тобто, чи в когось, чи в друзів, чи в сім'ї. І людина, яка є перед вами, тобто студент, який є перед вами, робить всі зусилля, щоб сидіти на лекції, але голова поза. Ну, мені знаєте, що спало на думку? Здається, якщо у людини щось сталося, то її вона повинна перегорювати, її відразу включати в учбовий процес, можливо, і не потрібно. Можливо, залишитись, якщо щось дійсно жахливе сталося. А якщо вона у такому стані вже депресивному, якомусь пролонгованому, то тоді, от я, до речі, із студентами, ми практикували навіть такі, виділили 5 груп, ну, дещо ви вже обговорили, як можна повернутися до моменту, повернутися до себе, скажімо так, тобто це дихання. І я ще хотіла додати, це таке дихання облегчення, чи як українською, вірніше сказати, можу поправити, коли є такий глибокий вдих, нібито у вас все спало, і воно дуже можна з голосом його проговорювати, проводити це вдихання, дуже добре допомагає. Потім дихання змії є таке, коли такий різкий вдих і ось такі шиплячі звуки теж дуже-дуже добре знімає з тіла напруження. І ось я хотіла проговорити ось ці 5 груп. Це перше – дихання, друге – це з голосом, ну воно інколи поєднується група. Третя група – якраз через слово те, що ви сказали, прописати, тобто прописувати свої якісь стани і писати. Це таке автоматичне письмо, навіть не формулюючи якісь думки, все, що йде, щоб нікому його не показувати потім. Потім і ще робота із тілом, те, що я сказала, отак от себе протрушувати, прохлопувати. І ще малюнок є. Малюнок ми інколи автоматично, просто коли нам нудно, чи, можливо, якось щось малюємо. І можна якось емоції так виплеснути з себе. Або є чудова річ, нейрографіка, такі, ну, загугліть ось це слово, нейрографіка, нейромозк і графіка, і ви побачите, які це чудові малюнки, там теж є певні етапи, коли є такий викид якоїсь емоції на папір, потім іде скруглення усіх гострих кутів, які, і це робиться за певним алгоритмом, дуже гарно вирівнює ось емоційний стан і допомагає в вирішенні якихось своїх таких глибинних проблем. Ну, ось такі 5 методів поділюся. Чудово, це просто синтез. Дякую велике. Дякую, Лора. Леше? Олег Орестович? Ні, я просто поставив лайк, що я погоджуюсь, так само, як Тарас зааплодував. Дякуємо за доповнення ваше. Так. Якщо є коментар, будь ласка. Якщо можна. Так, звичайно. До питання про те, коли
Навпроти у групі знаходиться студент, і викладач знає про те, що він перебуває в стані емоційного напруження дуже сильного. Індивідуально для мене це залежало від досвіду. Це дуже залежало від досвіду, тому що на початках, коли я тільки почав працювати зі студентами, у мене був випадок, тема була про соціологів відомих, зокрема, які писали там про аномії, про різні там речі. І після пари, коли закінчилась лекція, підійшла людина зі студентів, яка почала ділитися трагедією своєї сім'ї. І вона очікувала від мене, як від викладача, якоїсь такої оцінки. І будучи тоді ще на початку своєї викладацької роботи, я почав швиденько шукати відповідь, наскільки я можу відразу, наскільки я маю право стати психотерапевтом в тій ситуації. Чи можу я людину витягувати на розмову, чи мені просто треба буде сухо завершити, ну там, якимись співчуттями чи чимось іншим. Ситуація така була дуже миттєва. Закінчується лекція і приходить людина з такою практикою, ну, яку просто навіть нема часу обдумати, щоб якусь дати пораду чи співчуття висловити. Тому це дуже індивідуально. Я думаю, з досвідом педагог відчуває, наскільки... І я думаю, що є два шляхи. Перший – це не міняти власного стану на якийсь такий, так само, як не рекомендують до лікарні приходити сумним. Якщо приходимо когось провідувати, треба бути таким, як зазвичай. Не треба відразу брати на себе оцю таку ауру загальну. Це перший момент. А другий момент, якщо ви відчуваєте, що досвіду достатньо, і як правило, тоді досвід справді допомагає. Йти прямо, ну, звісно, що сам на сам, і людині говорити якісь такі речі вже з висоти власного досвіду про те, що немає безвихідних ситуацій, про те, що десь в той момент ви можете себе відчувати поряд з нею і що ви повністю співчуваєте, чи розумієте ситуацію, а можете розкласти якийсь власний приклад, щоб наблизити якесь співрозуміння. Ну, я станом на зараз, я два таких шляхи бачу. Перший – це не драматизувати. Також в мене був випадок, коли такий важкий випадок, коли двоє студентів потрапили в аварію і лише один вижив. І потім той один з групою приходив знову на пари. І ми, як викладачі, продовжували читати, питати, там, запрошувати відповідати. Хоча всі знали про ту ситуацію, всі її співпережили. Ось. Але якщо вже досвід дозволяє і є певна така, ну, своєрідна авторитетність в окремих питаннях, хтось може втратити близьку людину, якщо це можна назвати авторитетністю, хтось переживає якусь важку ситуацію, то можна просто підійти, ну, напряму для того, щоб озвучити, заспокоїти. Ну, це повинно спрацювати. Дякую. І ще ремарка до попереднього про заспокоєння. Одного разу я був на тренінгу такого пана Вагнера з Австрії, і він радив дуже хорошу річ для тих, хто тільки починає, наприклад, аспіранти починають читати свої заняття для студентів, потирати руки, аж поки не будуть гарячі. Це розвантажує і це людину мобілізує. Дякую. Чудово. Ну, тобто це справді, це таке приємно бачити настільки компетентно, дуже багато прикладів високої компетентності, практичних речей, які без сумніву, те, що говорили попередні доповідачі сьогодні, що стаємо, ростуть компетенції, це нова Україна, нова освіта. Власне, ці речі вони говорять про якісний рівень, який дуже, дуже міняється. Бо те, про що всі говорити, ці практики, вони насправді є дуже, якби раніше, ще років 5 тому, вони були дуже вузько спеціалізованими, не скажу техніками, але для певної категорії викладачів, спеціалістів.
Хотіла подякувати Тарасові за цей аспект, який ви наголосили про те, що сама роль викладача, вчителя, авторитетність і також така внутрішня готовість встати перед болем і підтримати людину в болі, від цього залежить успіх, буде підтримка чи ні, тобто не від конкретних слів, від самого властивого нашого пережиття як людини, тобто від авторитетності і від вміння, від сили, я би сказала так, внутрішньої людини, бо особливо на початку молоді спеціалісти, чи просто коли перші рази стаються якісь трагедії, ми не знаємо, що робити, і інколи краще нічого не сказати, ніж сказати речі невторопно і недоречно. Одне ще слово хочу додати, що коли є можливість і коли є ситуація, яка дозволяє, добре висловити почуття. Тобі шкода, що ти втратила тата. Чи тобі шкода, що так сталося. Ти не знаєш, що робити. Мені теж страшно бракує цієї людини. Або я знаю, що... Тобто висловити почуття, назвати це почуття. Дуже коротко, не розтягаючи, але якщо це влучно назване, воно дає такий ефект звільнення, ефект допомоги. Чи в нас є хтось бажаючих додати? Чудово. Я тоді дозволю собі трошки перегорнути сторінку, повернутися до дидактики. І теж потім розгорнути дискусію, якщо буде можливість і інтерес в тому аспекті. Справа в тому, що останніми роками так зване дослідження тут інвальсі, в Італії його називають тут інвальсі, дослідження, тобто те, яке проводило значить, організація та європейського співробітництва по багатьох країнах, і останній раз в 2018 році провело також в Україні, говорить про те, що фактично в освіті, йдеться про шкільну освіту, про середню шкільну освіту, ключовими предметами, які визначають успіх, є рідна мова, математика і іноземна мова. Як правило, це англійська. Тобто успіх в тих трьох предметах означає, що успіх в житті, тобто як означає, є позитивно корелюється, тобто є певна відповідність того, що ці три предмети, коли учень, учениця, ці предмети принаймні задовільно їх освоїть, це означає, що побудує також свою кар'єру. Коли ми сьогодні говорили про те, що інші предмети важко якось зменшити навантаження і так далі, я подумала, що було би корисно також знати про ці дослідження, які існують. Тобто це рідна мова, математика і іноземна мова. Як ви вважаєте, як на вашій інституції вважається, звичайно, інша справа, але, як на мене, в тому є великий резон. І я знаю, що також ще перед дослідженнями оцими інвальсі і так далі, американські громадські організації, які займалися допомогою дітям і підліткам з, скажімо так, з проблемних ситуацій, визначили саме цих два моменти. Там вони іноземної мови не займаються, в них англійська наша іноземна, вони мають тільки математику і рідну мову. Ці два предмети як мінімум, тобто як просто базовий аспект. Добре, і другий аспект є той, що виявляється, що саме відвідування школи, просто відвідування школи, чи онлайн, чи відвідування вживу, є забезпеченням того, що життя не буде, життя учня чи студента не буде, так би мовити, не піде на обочину, не піде на якийсь там на нівець. Тобто, втримуючи в школі, закінчивши школу, це дає тобі, відкриває тобі двері в життя. Тобто це є фактором, який забезпечує принаймні якийсь мінімальний пунктик в успіху в житті. Тому ця інформація, яка мені здається, була просто для того, коли потрібно зменшити об'єм навантаження і так далі, коли вона може бути корисною. Загалом я ознайомився з результатами дослідження, що відвідування занять студентам або не відвідування, або сам так навчальному інституті і напіввідвідування, погане відвідування так само, значить, діє стимулюючи, позитивно на його подальшу. На його подальшу професійну кар'єру. Що стосується любимих предметів, річ тому, що в Україні таке поняття, як зовнішнє незалежне тестування. Тобто учні закінчують заклади загальної середньої освіти, і вони ходять, ті учні, які хочуть поступати у заклади вищої освіти, вони просто мають здати загальне незалежне тестування, в яку входить, власне, українська мова,
іноземна мова, географія, ну, в залежності математики, лівівської політехніки, похідним предметом є, наприклад, математика, твій спеціальність, тобто певна спеціальність, яка у нас є у відповідній постанові Кабінету міністрів, має далі, як би міністерство визначає ті ну, предмети, які здають до зовнішнього тестування. І через це, власне, виходить, що учні як починають їх вчити, закидають інші предмети, ну і тут ну, важко сказати, любими, не любими, ну, напевно, мало би ті предмети, які є любими для учнів, мають коригувати з тим як би, закладом вищої освіти, куди він має чи планує потім поступати. Так що, ну, у нас трошки інше. У нас навпаки стояло питання, чому шкільний бал шкільного атестату не враховують, зараз він вже якимось коефіцієнтами враховується, тому що учні загалом переставали ну, відвідувати такі предмети, які здавалося не потрібно, готуватися з репетиторами і самостійно до зовнішнього незалежного тестування. Так що у нас трошки ця система, тобто це ну, спотворено ну, вимогами до подальшого навчання. Така моя точка зору. Чи можна? Звичайно, дуже рада. Я з вашого дозволу скажу із такого власного досвіду, але дослідницького досвіду. Кілька років тому в мене захистилася під моїм керівництвом аспірантка. Тема дисертації, якої була пов'язана із організацією навчання в освіті дорослих Бельгії. Можливо, це буде дивно звучати, бо коли я побачила цю інформацію, я справді вам скажу, що я була просто шокована. Досліджуючи Бельгію, де знаходяться основні, скажімо, такі управлінські органи Європейського Союзу, коли ми всі знаємо, наскільки це високо розвинута країна, з'ясувалося, що відповідно до досліджень міжнародних і досліджень бельгійських науковців, з'ясувалося, що близько 40% населення цієї країни не володіє хоча б однією із державних мов у такому обсязі, щоб можна було спілкуватися. Ну, знаєте, так як в Європейському Союзі на рівні B2, впевнений користувач. Ми були дуже подивовані таким фактом і намагалися знайти, самі ж цей факт знайшли і намагалися знайти йому спростування. Ми не могли повірити, що в одній з європейських країн така можлива ситуація. Ну, тут ситуація трохи своєрідна, бо в цій країні є три різні общини, так, які мають три різні державні мови. Але так само ця ситуація пов'язана із оцими хвилями міграції, коли до Європейського Союзу почали прибувати з різних, знову ж таки, не зовсім таких приємних, незаприємних обставин, почали прибувати мігранти, ви знаєте, із Сирії, із багатьох інших країн, на жаль, до цих країн зараз доєдналася і Україна. Але до чого я це все веду? На моє глибоке переконання, основне завдання школи, так як ми і говорили, і так як говорила наша пані на пленарному засіданні Тімоді, так? Основне завдання школи – підготувати людину до життя діяльності у суспільстві. Незалежно від того, чим вона буде займатися після завершення школи. Ніхто не сказав, ну, по крайній мірі, в багатьох країнах світу вища освіта не є обов'язковою. Але будь-якій людині для нормального життя, для утворення своїх сімей, для народження дітей, для їх утримування необхідні засоби, які допоможуть це все здійснити. Тобто людина має володіти відповідним рівнем знань, вмінь і навичок, які дозволять їй, наприклад, приєднатися до ринку праці і виконувати прості звичайні функції. Ну, не знаю, стояти за станком і слідкувати, як цей станок штампує якісь деталі. Так? Але незалежно від того, де ми працюємо, незалежно від того, чи ми йдемо далі продовжувати навчання, чи після школи зупиняємося, в будь-якому випадку основні речі, які нам потрібні,
Це обов'язково грамотність математична, інформаційна грамотність, грамотність, я маю на увазі послуговуватися мовою, грамотність для того, щоб вміти читати різноманітні графіки, таблиці і тому подібне, щоб, бо від цього залежить наше життя. Той самий розклад автобусів, руку автобусів, чи сьогодні я була дуже подивована, бо теж нещодавно в якійсь із соціальних мереж побачила, коли доросла людина, якій 18-20 років, не вміє сказати, котра година на звичайному циферблаті, бо він завжди користується електронним годинником. Це просто, ну, коли такі речі ти бачиш в 21 столітті, це здається, що це десь за межами нашої якоїсь галактики. Ми не можемо повірити, що такі речі справді є. Якщо ми говоримо, ну, тому я вважаю, що погоджуюся з пані Олександрою, що математика, рідна мова – це обов'язково. Що стосується іноземної мови? Якщо ми подивимося на сьогоднішню ситуацію, ось просто живий приклад з України. В нас дуже багато людей, і про це вже сьогодні неодноразово говорилося, виїхали за кордон. Основна перепона – це неволодіння іноземною мовою. І дуже часто люди, які мають елементарні знання навіть з англійської мови, яку вони вивчали в школі, але перебуваючи в Польщі, чи в Чехії, чи в Німеччині, дуже багато людей в Європейському Союзі розмовляє англійською мовою. І якщо нам ще легше в цих країнах адаптуватися, бо ми маємо якісь певні спільне походження наших мов, так? Ми маємо якісь слова, ми знаємо, що, по крайній мірі, на Західній Україні ми маємо дуже багато запозичень і діалектів, які ми раніше не знали, звідки вони прийшли, так, знають це переважно філологи, але ми маємо дуже багато запозичених слів. І ми можемо в будь-якому випадку з людьми порозумітися. То якщо ми їдемо далі, то там уже виникає проблема, і найчастіше роботу можуть знайти ті люди, а знайти роботу – це знову ж таки означає забезпечити себе, свою родину, своїх дітей, дбати про їхній добробут, можуть ті люди, які знають хоча б одну іноземну мову. Тому на сьогоднішній день мені здається, що володіння іноземною мовою – це те саме, що володіння комп'ютером чи будь-яким іншим інструментом. Це вже не перевага сьогодні, це звичайний інструмент, яким ми маємо послуговуватися. Але я вам скажу, що тут є ще одна річ, і я би дуже хотіла, щоб в нас це було відображено. І наскільки мені відомо, бо я останнім часом не слідкувала за цим зовнішнім незалежним оцінюванням, я не знаю, чи на сьогоднішній день є історія України як обов'язковий предмет для складання наших випускників. Я не знаю цього, тому якщо це є, я дуже тішуся, якщо ні, зараз поясню чому. Я займаюся такою проблемою дослідження професійного розвитку вчителів загальноосвітніх шкіл. І до того, як я почала займатися цією проблемою, я не задумувалася над тим, що складає зміст цього професійного розвитку, так? І ми зазвичай говоримо, що оцей професійний розвиток – це знання, вміння і навички вчителя, це цінності і професійне ставлення. І я у цьому от компоненту цінності і професійне ставлення ніколи не надавала такої особливої уваги, поки не почала займатися цією проблемою науковою. Але що з'ясувалося? Знаєте, коли я зараз викладаю предмет аспірантам, які вчаться в Львівській політехніці, я їм завжди подаю дуже простий приклад. Колись вже давніше була така інформація, що один із науковців, викладачів одного із закладів освіти виготовляв у лабораторії цього закладу освіти наркотичні речовини для подальшого їхнього продажу. І була така дуже двояка реакція на це, тому що цю людину знали як дуже висококваліфікованого хіміка. І я завжди своїм аспірантам пояснюю, що якби окрім того, що його навчили хімії і зробили з нього висококваліфікованого фахівця, який має глибокі знання в цій галузі, якби його ще навчили цінностям і професійному ставленню,
то він ніколи в житті не дозволив собі використати ці знання для продукування продуктів, які приносять комусь сльози і можуть призвести до втрат, ну, зведуть до втрати здоров'я і до смерті. Тому, на моє глибоке переконання, ще в нашій школі треба посилити оцей компонент цінностей загальнолюдських і національних цінностей. Я не говорю про те, що ми не маємо говорити про якісь полікультурні цінності, це теж, тому що як би там не було, світ розвивається, ми спостерігаємо глобалізаційні процеси, ми не можемо вже зараз жити в такому одноманітному, уніфікованому якомусь суспільстві. В нашому суспільстві завжди були в Україні і представники різних національностей, різних рас. Ми бачимо, що до нас приїжджає багато іноземних студентів. Зараз я дуже сильно хвилююся через те, що розумію, що через ситуацію, яка у нас склалася, через війну, дуже багато наших дітей виїхало за кордон. І я боюся навіть того, що половина із них може захотіти залишитися в тих країнах, до яких вони тимчасово перебралися для проживання і не повернуться в Україну. Бо ми втрачаємо наш людський капітал, який потрібен Україні для її подальшого розвитку. Але для того, щоб цього не було, я думаю, що в школі треба підсилити оцей цінностний компонент. Треба вивчати нашу літературу, нашу історію. Не знаю, чи їх треба виносити на окремі якісь іспити при завершенні школи на зовнішнє незалежне оцінювання, але на мій погляд такі речі є необхідними для того, щоб навчити не тільки дати знання, вміння і навички, але й навчити людину бути людиною. Так, як колись говорив Сахомлинський, що школа – це місце, де людину роблять людиною. Добре, дякую, вибачте. Надзвичайно дякую і прошу не вибачатися, бо те, що ви зараз підкреслили, це є просто світова зараз проблема. Це світова проблема. Два тільки приклади додам до вашої. Це чудовий виступ. Спасибі, пані Нагарі, великі. Наприклад, щодо хіміка-викладача. На жаль, справа в тому, що кілька місяців тому чула про одного американця, теж дуже там вчитель-викладач, який зробив свій блог, ютубер, він це робить і ще вчить. І каже, що синтетичні наркотики зараз ні, та нікого не вбивається, тільки тобі приносять користь. Тобто, і це жахливо. І це не тільки, це не стосується нас, це стосується всіх. Або та сама криза 2008 року економічна, спричинена тим, що зловживання професійними своїми посадовими обов'язками і професійними знаннями. І в будь-якій сфері зараз, будь-який, та сама IT, будь-яка сфера. І, на жаль, виглядає, що це криза настільки серйозна, настільки поширена, що вона загрожує навіть нашому існуванню як людей. Кожен день. Наскільки я знаю, що деякі фірми практикували випуск цих ліків, які мають наркотичні речовини, ну, відповідності захочували лікарів, щоб такі рецепти виписували. Тобто є там, той самий Сполучених Штатах Америки, йшли локальні, правда, судові процеси, які це казали. Ну, тому фізичні цінності мають бути у всіх, і ті, хто вживає, і ті, хто щоб не виробляли, і ті, щоб не виписували, тому що ситуація з поширенням наркотиків не є такою простою. Ну, ясно, що вони поширюються в певному середовищі, але, в принципі, вони можуть поширюватися централізовано в вигляді ліків, або вигляді ще, це є різні способи. І тому якраз на державному рівні має це відслідковуватися, щоб не було таких речей. Додам невеличкий аспект для того, що в тому аспекті обміну педагогічним досвідом і також напрацювання певних перспектив. Справа в тому, що для того, щоб могти виховати в цінностях, одною з перешкод, і зараз Європейський Союз це дуже чітко усвідомив, і в 2001 році вийшла нова програма, мусить бути і статус самого ролі вчителя-викладача високий, і якби знайти способи, які би були зацікаві для сучасної молоді. Тобто ми не можемо бути представниками архаїчної професії. Вибачте, що я так скажу, і це абсолютно нікого
жодним чином за ту титанічну роботу, яку кожен з нас робить, це абсолютно доцінюється найменші аспекти. Справа в тому, що настільки великий відрив між зміни в нашому суспільстві настільки швидко відбувається, що дуже важко утримати себе на цій хвилі модернізації і бути, ну, скажу так, в живий спосіб таким викладачем цікавим, не скажу вже там крутим, вживаючи, але викладачем, який разом з тим передає цінності, але передає в той спосіб, який захоплює молодь і який веде за собою. Не так легко бути лідерами молоді на сьогоднішній момент. І так, як говорила, що в Європейському Союзі зараз дуже серйозно про це думають, бо, на жаль, вчительська, викладацька професія не є тільки професіями недоціненими в Україні чи в країнах, які з меншою економічною ситуацією стоять, але у всіх. Та сама Італія, будь ласка, хто тільки в Європі, мені здається, та всі, кого знає країни, всі вчителі жаліються на те, що є багато роботи, тяжка робота, зокрема з пандемією, але ці речі належним чином недоцінюються. І я би хотіла запропонувати одну таку річ. Оскільки ми сьогодні не робили перерви, і я бачу, що в нас наші коментарі наближуються, так би мовити, до подібних, ну, якби ми подібно шукаємо однодумців. Якщо є думки, поділи і бажання обмінятися досвідом, даємо хвилин 10 на те, щоб це зробити. В іншому разі час на самоосвіту і зустрічаємося завтра після обіду в гарному режимі. Що ви кажете? Самоосвіта перемагай. Дуже щиро вам вдячні. Якщо потрібно, Олександр, ще щось додати. Від свого боку хочу сказати, надзвичайно зворушена і щиро вдячна всім вам, учасники, за вашу участь, за вашу присутність і за цей обмін, зокрема, на даному семінарі, за цей обмін вашим досвідом і практиками. Бережіть себе, з мого боку, обіцяю вам дихати правильно, але обіцяю з тим, щоб мотивувати. Особливо дякую Олегу Орестовичу Стечкевичу за сьогоднішню цілий день, що він є з нами, і за його таку тактовну і послідовну роботу, без якої наша праця могла би бути абсолютно мати зовсім інший формат. Щиро вам дякую кожному з вас. І до завтра бачимося о 2 годині. Ну, можна тоді я так маємо дякувати. Я розумію, наша конференція це ще не завершена. Я дякую нашій пані Олександрі, яка є дослідником Наукового інституту психології, освіти і виховання. Особливо подяка професору, президенту цього ж інституту та Європейського інституту освіти Фауста Пизуті за те, що коли от у нас в Україні виникла така ситуація, ми зв'язалися з пані Олександрою Лесі, вона зв'язалася з цим керівництвом, у нас виникло питання от провести такі заходи, які от спочатку це була думка провести науково-практичний семінар, потім це вилилося два науково-практичні семінари і конференцію. Ну і за те, що ну, надзвичайно оперативно от ми це питання зробили, що пан Фауста мобілізував наукову спільноту, європейську наукову спільноту, про те, що керівництво Львівської політехніки наша дирекція кафедри пішло, так би нас підтримало, пішло на зустріч керівництва інституту, університету. Ну, от ми спеціально, коли ми планували цю конференцію, ми якраз передбачали такий формат, що буде непростий час. Ну, звичайно, звісно, це не хотілося вірити. Ну, і тому, у нас є оці два семінари. І за результатом цього семінарію ми будемо виписувати посвідчення. Ну, ми радилися довго з пані Олександрою, ну і вона ж і я з керівництвом. Ну, вийшло, що сертифікат буде мати 8 годин, тобто не буде ніяких додаткових завдань, знову ж таки, зважаючи на цей час. Тобто ми працюємо на семінарах, ми працюємо на пленарному засіданні. Ну і ті матеріали, які були направлені на адресу організаційного комітету, ми, звичайно, прийняли, і вони будуть розміщені на сайті Львівської політехніки. Ну, ми напишемо, що це матеріали, ми напишемо, що це рекомендовано засіданням кафедри, нашої кафедри, що ми пройдемо чотири засідання, ну, але ми не наполягали на те, що, власне, буде збірник, ну, тому що такий час, що, ну, розумієте, тому, але ті всі матеріали ми надрукуємо, і, ну, якось оформимо.
друкуємо на сайті, можна так сказати. Ну, відповідності, якщо значить, ті люди, які приймали участь в пленарному засіданні, використовували презентацію, ну так само це є матеріали конференції, ми так само розмістимо на сайті, ну або на сайті розмістимо відповідні посилання. Ну, ще раз вам дякую. Так, і нам дякую, значить, за дуже гарно проведене захід. Ну і тоді до завтра. Може ще хтось сказати, хтось хоче сказати. Олександр Миколаївич, зазвичай конференція у Львові передбачає і каву у Львові. Тому я хочу нам побажати, щоб наступна конференція... Ні, то не так. То аромат львівської кави, власне, у Львові має специфічний, є специфічним. Тому я дуже щиро надіюся, що наступна конференція буде супроводжуватися запахом запашної кави, власне, у Львові. Всього дякую. Всього найкращого дякую. Дякуємо щиро. Гарного вечора. До побачення. Дякуємо за участь. Колеги-учасники, можете відключатися, ми ще підведемо підсумки вже оргкомітетом. Дякуємо всім за роботу. Пане Тарасе, пані Виолетта, Тетяна, може маєте якісь питання, якщо залишилися? Якщо ні, то я вас перевожу в зал очікування. Може, ви відійшли від комп'ютера, тому вибачайте, переводимо вас в такий спосіб. Все, перевів всіх учасників. Молодці. Ви великі, супер. Дякую щиро за супровід, це надзвичайно. Просто чудові люди. Чудові, дуже, як навіть сказати, просто такі глибі знання, тобто і переживання, і це у мене таке, взагалі враження, мурашки по шкірі. Дай Бог вам сили і здоров'ячка. І завтра треба гарненьку динамічну ситуацію, щоб було цікаво. Ну, ми в 14:30, так, завтра? Чи в 14? Одну секунду. Завтра я в 14, пише в 14. Ми зробили трошки більше, бо там будуть вчителі. Тому це, там буде більше динаміки щодо управління. Там, напевно, будуть більше вчителів. Ну, хоча ми задекларували, що це два семінари. Я думаю, що частина людей, які були присутні з цього, під'єднається. Тому що, під'єднається. Дивіться, реально оцифрований матеріал ви вже маєте. Я скинув Олександру Миколаївичу і розмістив його і на Ютубі для перегляду, і розмістив його на Google диску для тих, хто раптом захоче скачати. Бо вони все-таки там майже 1 гігабайт, то трошки є інформації. І воно нормально виглядає для перегляду. Оцифровка зайняла там практично всю перерву, що у нас було, тобто 2 з лишнім години воно оцифровувалося. Тому я зараз теж при завершенні конференції оцифрую, зроблю друге посилання, як на запис семінару першого, а завтра вже, відповідно, запис семінару другого. Так що... Дуже дякую. І в мене ще такі останні питання, Іван Олеж. Чи є можливо зробити, так мовити, доповідь за доповіддю, тобто якісь окремі відео, як це можна зробити? А для чого? Наприклад, щоб більше поширити, наприклад, навіть з тих, що були в нас різні країни доповіді і так далі, тобто є різні контингенти, бо легше дивитися, коли є якийсь менший шматок. А я вам поясню, як це робиться насправді. Насправді в відео саме на Ютубі додається так званий таймлайн, коли ми вписуємо, з якої хвилини починається доповідь якої людини. Тобто ви можете переглянути це відео, записати на якій хвилині, на якій секунді з регаліями людини, яка доповідає. Я це просто вставлю як допис під відео, і кожен собі перегляне ті фрагменти, які йому будуть цікаві. А так, щоб, бо я колись робила, відео його обрізала і так далі, але якщо відео довге, то його досить важко опрацьовувати. Тобто нема такої функції в Zoom, щоб могти його, Ні, Zoom не розбиває, на жаль. Дивіться, я не знаю, на якому прикладі показати, зараз під руками такого немає, а чого, то зараз знайду.
Конче. Я думаю, якщо буде файл, тобто от той файл, що ви казали на окремому диску, тобто я його тоді стягну і вже буду робити з ним. Він вже, я ви можете робити з ним все, що хочете. Можна її обв'язати. Чи з практичних міркувань, ми так якби брати, потім побачимо, може якісь нові техніки освою, але цей був варіант такий, я знаю, що... Ну, якщо ви так звикли, ну, але зараз, в принципі, так, дійсно, от файли, є опис файлу, тобто там він розбит по хвилинам, ну, наскільки розуміється, нова функція в YouTube. Ну, я ні, це в описі... Ну, запитали просто масло, почали використовувати. Зараз я включу свій екран, 2 секунди. Я звернув увагу, тобто, ну, але... Включаю свій екран і показую від мене контент, той, що я загнав зараз, пленарне засідання. І в пленарному засіданні в описі просто я додам опис ось тут унизу. Зараз тут написано просто «Міжнародна науково-практична конференція» і так далі. Потім додається, ну, наприклад, там 00.10. Всього-навсього, тобто це не треба якісь там вигадки і щось там фантазувати. 2 секунди і... Пишу, перша доповідь, для прикладу. 00.20 там умовно друга доповідь. О, я поясню, я, наприклад, мушу це тоді зробити відео, поставити тоді в інших мовах, чи в англійській, чи в італійській, закачати тоді на наш цей, якби це зроблю потім. На, файл, а, ви собі завантажите, дати... зручно. Але тепер в результаті, коли я буду переглядати його, включаю його на повний перегляд, от я його включаю, ставлю на паузу, і автоматично у мене там, де йде опис більше, бачите, що виходить? З 10 секунди перехід на першу доповідь, з 100 секунди перехід на ту доповідь, і все, людина не дивиться все відео. Дуже зручно, так. Тому підказую вам такий спосіб. Прекрасно, дякую, дякую. Це такі хаби, ви що, слів нема. Дякую. А другий варіант, про який ви кажете, це можна було в зумі, для того, щоб обійти і не ділити зовсім. Це можна так, на початку кожної доповіді виключати і включати запис. І таким чином у нас сформується рівно стільки відеозаписів зразу, скільки доповідачів буде. Ну, то вже так. На другий раз будемо тоді... Ну, там треба якось ловити, тобто... Ну, відеозапис, подивитися, я в процесі відеозапису там залишиться, що я показував і групу людей, і окремо доповідача, по двоє, по троє, по четверо. Супер. Все буде нормально. Супер. Дякуємо щиро ще раз. Відпочивайте гарного вечора. Дякуємо щиро. До завтра. До завтра. На другу годину. Так, на другу, добре. До побачення. До побачення.